Цього свята починається взагалі первічна історія Христа, Новий Завіт. Ангел приніс Діві Марії благу вість. Блажена будеш серед жінок, бо родиш в непорочному зачатті через 9 місяців Сина Божого, Ісуса Христа, через якого ми маємо всі спасіння, можливість спасти. Погода на цей день така сама буде на Пасху. Всі святки, вплоть до проводів. Кажуть, що саме основна прикмета, що не потрібно працювати землею до благовіщення. Оце саме головне. Це свято, вважається, це свято всіх жінок. Воно символізує материнство. Тому я жінка, я вважаю, що це моє свято також в більшій мірі, ніж, наприклад, чоловіків.